Доброго дня, діти! З настанням весни з вирію повертаються птахи. А хто ж повертається перший? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Навесні пташки чарівні, оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так? Це весняний вісник? Шпак, правильно! Погляньте, це шпак. Він живе недалеко від людей в лісі чи в парку. Шпак робить собі гнізда з гілок. Багато людей до весни роблять для шпаків невеличкі будиночки, які називаються шпаківні. Шпаківні вішають на дерева. У шпака є чорний тулуб, чорні крила, хвіст, голова, гострий, жовтуватий дзьоб. Він харчується комахами і зернами. Навесні у цього птаха з'являються пташенята, шпаченята. Шпаки вміють красиво співати та наслідувати деяких інших птахів. Є така прикмета: якщо прилетів шпак, значить прийшла весна. Шпак – один із найвідоміших і найпопулярніших співочих птахів. Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію шпака зі шпаківнею. До нас пташка прилетіла, та й на годівничку сіла, зернят поклювала. Дякую, сказала. Для сюжетної аплікації нам з вами знадобиться фон з намальованою берізкою. Також нам знадобляться ось такі різні заготовки, ножиці, пензлик для клею, клей, а також нам знадобиться серветка та клейоночка. До роботи ми приступаємо з вирізування. Нам спочатку необхідно підготувати всі наші деталі. Спочатку беремо ось такий квадрат. В ньому є 3 смужечки. Нам потрібно розрізати смужечки паперу. Це буде сама шпаківня. Ось так. Ось ця смужечка – це в нас дах та літок. Літок – це жердинка, на якій сидить пташечка. Ми розрізаємо по лінії. Ось так. Літок ми розрізаємо навпіл, тому що нам знадобиться лише половинка. Одну половинку ми можемо просто відкласти. По контуру нам необхідно вирізати отвір для шпаківні. Ми зрізаємо кути, ножиці рухаються плавно, лівою рукою ми повертаємо. Ось так. Також нам потрібно вирізати сонечко. Так само зрізаємо куточки і надаємо нашому квадрату форму круга. Вирізуємо по контуру. Нам необхідно по контуру вирізати шпаків. Якщо у вас не виходить, попросіть батьків, вони вам обов'язково допоможуть. Ось це у нас будуть листочки. Нам необхідно розрізати навпіл і поки що відставити ці смужки. Листочки ми будемо робити за допомогою обривної аплікації. Перед наклеюванням нам необхідно викласти усю нашу композицію. Одного шпака ми садимо на шпаківню, на літок, іншого шпака ми садимо на гілочку. І також ми викладаємо сонечко. Поки що ми можемо приступити до наклеювання.
Використовуйте серветку для більш охайної роботи. Прикладаємо дощечки одна біля одної. Приклеюємо дах. Отвір для шпаківні. Далі літок. Він знаходиться трошки нижче під отвором. І тепер на літок ми можемо приклеїти другого шпака. Залишилось зробити листочки. Відставляємо аплікацію поки що хай підсихає і робимо листочки. Відриваємо невеличкий шматочок і обриваємо так, щоб надати форму листочка. Тепер ми можемо наклеїти наші листочки. І закінчуємо нашу роботу наклеюванням сонечка. Ось і все. Наша робота готова. Спробуйте вдома і ви. Я чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!